броньованому «Хаммері» група аеророзвідників висувається на місце запуску безпілотників. Це Харківщина. Розрахунок сьогодні працює з об'єкта, який контролювали росіяни до того, як їх звідси вибили. Але тут і досі є, так би мовити, сліди окупантів. Це «сімерка», це їхні. Вони тут укріп у них був, мабуть. Так, тусувалися, носки у них висять. Звідси до ворога дуже близько. Так літати ефективніше, але й небезпечніше. Аеророзвідка в реальності, зараз в українських реаліях, не може теж перебувати далеко, тому що основний дрон – це мавіки, і в них робоча дистанція, ну, робоча дальність 5, максимум там 6-6,5. Тобто, якщо ми хочемо залетіти, скажімо, на 2,5 кілометри за їхні позиції, плюс лінія розмежування між нами і ними, метрів 800, 1000, ось математика вся. Після того запускають дрони, починають відпрацьовувати по російським позиціям. Аеророзвідники розповідають, харківський напрямок відрізняється від Бахмутського, де вони працювали донедавна. Тут ударні дрони не використовують. Згадуючи свій досвід роботи під Бахмутом, військові кажуть, що доводилося застосовувати всі види БПЛА. Добре себе зарекомендував у цьому дрон «Кажан» українського виробництва. Так, це великі ударні дрони. Вони можуть нести навантаження там, до 15-18 кілограмів. За технічним станом дронів прискіпливо стежать. Перед бойовим вильотом у спеціальній лабораторії безпілотники готують або ремонтують, якщо є така потреба. Паралельно аеророзвідники колекціонують уламки саморобних російських безпілотників, щоб розуміти, що у ворога по озброєнню. Вона дуже багато важить. І тут пропелери 5-дюймові поміщаються, але вони якісь дуже дивні. Я не знаю, якщо до нього прив'язати навіть гранату, воно, мабуть, що пролетить хвилини дві. Хлопці кажуть, техніку та оснащення супротивника не варто недооцінювати, як і самого ворога. Російські ударні дрони несуть велику небезпеку. Незважаючи на це, українська аеророзвідка стала одним із пріоритетних напрямків. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну безпілотники перетворилися із поодиноких бонусів у вже існуючих підрозділах на самостійну силу. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Василь Бойко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.